Автор представлених для огляду святинь – іконописець, заслужений майстер народної творчості України, уродженець села Гнилички Підволочиського району Володимир Шерстій. Митець намагається відроджувати традиції давнього іконопису та відтворювати стиль саме візантійських ікон. За основу бере дерев'яні дошки, які шукає власноруч. Дошки я можу брати різні, бо знову ж кажу, мені подобається працювати зі старою дошкою, бо тому що її тепло цієї дошки. І то я люблю з такими. Ну, фактично, замовляю я, там є от такі липові дошки, це є вже, якщо вони нові дошки, то з дубовими шпунтами, це от такі, як, щоб не викручувало дошку. І також часом я беру клеєні дошки, я їх просто розрізаю і теж на них пишу. І це відносно дошок. Ну, далі технологія всюди йде однаково. Я проклеюю паволоку, полотно клею, бо тут ж бачите, навіть на Антонії видно. Тут дало тріщинку. І якби не було цієї паволоки там, зразу би письмо розірвало. А так воно, кажу, будушка, вона як жива, вона дихає, вона реагує на температуру, на повітря, на це все. І вона грає, розумієте? І от якби не було цього полотна, воно раз і розірвало письмо. А тут же полотно є, воно могло здутися, потім раз, десь стало на місце. І воно так собі живе, і воно дійсно як живе, воно рухається, воно дихає, воно цікаве. Ікони пан Володимир малює близько 20 років, і їх можна рахувати сотнями, хоча обліку не веде. Працює не кожен день, бо для цього потрібен особливий настрій, каже художник. Київська школа, візантійський такий стиль, він розвинувся надзвичайно в Україні. Пережили, дякувати Богу, радянський тоталітарний режим. І думаю, що тепер, саме враз цей благодатний час, складний час, тому що час випробування для України, але це якраз є та платформа, що дає митцям це переживати і покласти це на полотно, на той матеріал, на якому вони виготовляють. Багато ікон Володимира Шерстія є у приватних збірках. Схожу виставку ікон організовували навіть у бразильській Куритибі. Експозиція в обласному архіві триватиме до кінця квітня.